Ви добровільно зі мною розмовляєте на камеру? Так, без ніякого тиску, керівництва, закладу і так далі. Так. І ще одне питання, чи даєте ви згоду на опублікування цього засобу масової інформації в соцмережах? Так, без проблем, так. Як вас звати? Олександр. Олександр, якого року народження? 93-го. 93-го. Ви дуже молоді. Так. А самі родом звідки? Донецька область. А звідки? Єнаківа. Єнаківа, да? От звідки наш колишній президент. Так, так. Віктор Федорович Янукович, якщо пам'ятаєте, такий був. Я багато поїздив по Донецькій області, в Єнаківі жодного разу, там саме в 2014 році був, жодного разу не був. Сім'я є? Так. Жінка? Жінка, четверо дітей. Четверо дітей, так? В Єнаківі? Ні, в Луганській області. Проживаю в Луганській. А проживаєте самі родом з Єнаківа, а живете так. В Луганську, так? Ну, Луганську там залишилися. Як доєдналися до збройних формувань, так званої ЛНР? Ну, 17 января цього року пішов, підписав контракт. Добровільно? Так. 17 січня 22-го. Так. А що спонукало? Ну, жена була в роддомі, лежала на сохраненні. Пішла шуміха, що буде мобілізація. Ну, щоб під мобілізацію не попасть, щоб було кому, ну, со старшими дітьми вдома сидів. Дочері 8, сину 12. Так би під мобілізацію попав, хто б з ними був. Ну, пішов, підписав контракт в Ребротя. Кожен день вдома був. Ребротя, так? Да? Так. І скільки запропонували, що платили? То я один раз отримав, там десь около 10 тисяч рублів. Ну, це не за весь місяць. Все більше не отримав. А до того чим займалися? Будівництво. На будові, да? Так. І робота була? Так, да, я їздив в Крим, в Криму працював. Я, можна сказати, все літо, практично до Нового року проработав там. Потім приїхав, тому що жена на сохранення в лікарні попала. І все, працював в Луганську. 29 декабря крайню квартиру здав. Закончил, ну и все, как бы объектов как такового не было уже. Ну а что делать? Ну, тут еще такая шумиха. Ну, пошел, подписал. Ну, ходил как на работу. А коли зрозуміли, що буде повномасштабне вторгнення? Ну, это уже когда нас везли. Ну, 24 числа, грубо говоря. У вас ви в Луганську були, так? Да? А куди вас везли з Луганська? Ну, в Трьохізбінку завезли. Ну все, ну мы там занимались транспортировкой техники, как бы, ничего такого. Мы транспортировкой, другие ремонты. А в поломку вы потрапили? 20 марта. Подрубежную? Ну да, не подрубежную. А да? Краснореченский район, где Макеевка, населенный пункт Луганской области. Ну туда поехали за машиной, которая была неисправна. Ну и все. Приехали, там позиция ЗСУ. И вот мы здесь. Ваша думка про 2014 год? Я не знаю, не могу ничего по этому поводу ответить. Я работал постоянно. До 2014 года работал на шахте. Все нормально было. Получал 10-12 тысяч в месяц. Грубо говоря, 1500 долларов имел, хватало. В 14-м уехал в Одессу, как-то да, скудновато там было. По зарплатам было плохо до 17-го. В 17-м году вернулся, ездил на Россию, зарабатывал нормальненько. А чему вы решили подписать контракт? Ну, я ж кажу, жена была на сохранении. Не было думки, например, выехать? А как я выехал? С 14-го года. Я жил с 14 по 17 жил в Одессе. По 17? Вы особисто, а семья была в Луганске? Отец заболел, я вернулся. А не думали вы вывезти семью? У меня не получилось уже, я был уже не выездной. Ну, туда пересек границу, обратно уже все. Почему причина была, что не смогли пересекти кордон? Не знаю. А вы пробовали? А кто завернул саме? Ну, відхилив, ну, да и все. Подал запрос, отказывал. Украинская сторона? Не знаю. Там же эти пропуска надо было делать. Угу. Чтобы по поводу пропуска было отказано. Вы же, если брать юридично, вы коллаборант. Ты зрозуміло?
Ну, тобто ви розумієте, так? Да? Так. Ми з вами співвітчизники. Будь-який інший батько на моєму місці поступив би так же. Тут нічого такого нема за сором. Я не пішов вбивати, я нічого такого не робив. Не було вибору. Що жена лежить в лікарні на сохраненні, я сам з двома дітьми вдома зі старшими. Діти їх ні з ким оставити. Просто це мотив був, так? Так. Паспорт брали, так званий ЛНР? У мене ДНРовський паспорт, російський паспорт. Тому що я їздив в Росію на заробітки, так проще. А російський коли взяли? В 21-му. Це тоді, коли вже була спрощена система, так, видачі? Так. А український залишив? Так. Для чого? Ну, я в 18-му году фотографію вклеїв. Так, да, я розумію, але якщо в 21-му взяли російське громадянство, то для чого залишили український паспорт? Ну, я з українського громадянства не відказувався. Від російського також? А воно і від ДНРівського також? Ну, в країні ж у нас, як би, не запрещено мати ДНР. Ну, тобто, якщо так брати, вам все одно, яким громадянином бути, так? Да? Правильно я розумію? Почему? Ну, є ж спеціальні терміни, з-за чого люди на це йдуть. ДНРовський паспорт я зробив, щоб швидше з'їхати російський. Російський паспорт зробив для чого? Для того, щоб працювати спокійно в Росії. І все. З українським паспортом тим тяжелее, з російським – проще. А за кордони українські також робили? Ні. Не робили, так? Да? А чому? Ти не збирався нікуди їздити куди. В Росію ж їздили на заробітки. А загранпаспорт не нужен. А от внутрішньо ви ким себе чуєте? Ви маєте три паспорти? Ну, я родився в Україні. Живу в Україні. Луганськ був не підконтрольна територія. Ви себе вважали українцем? Ну так, не важно, що під яким контролем, важно, які границі. Тобто ви себе вважали українцем, незважаючи на те, ви пішли воювати на стороні Росії? Ну так. Це можна так сказати, просто так вийшло, так? Іменно так. Не означає? Ну, я ж сказав вже, із-за чого це все вийшло. Жалієте? Із-за того, що пішов воювати, так. Да. Із-за того, що мої діти зараз цілі, жена вдома вже. Все нормально, а далі я не знаю, що було. Ви ж єдиний годувальник сім'ї, правильно? Так. Ви ж свідомі були того, при чотирьох дітях ви ж могли загинути? Ну, так. Да. І дружина була свідома цього? Ну, а так, якби... Ви просто розумієте, якось тут не стикується. Там, наприклад, до 22-го року єдиним стимулом, що вас спонукало до цих всіх речей, була сім'я і чотири дитини, правильно? Але в січні цього року ви робите крок, які повністю суперечить тому всьому, про що ви думали перед тим? У мене 9 февраля цього року тільки родились двоє. Угу. І тому моя жена лежала на сохраненні в лікарні. Я розумію, але перед тим діти ж також були. Ну так, двоє. Жена була вдома. Да. Все було да. Нормально. А так жена в лікарні, вона лежить на сохраненні, патологія, і її нікуди не випускають. Я єдиний, хто мог знаходитися вдома з дітьми. Що ви взагалі думаєте про цю ситуацію? Це війна, правда? Ну так, ну це безглуздо. Безглуздо з чого боку? Ну, зі сторони Росії, смисл. Давайте все затіювати. Ну, Росія напала на Україну? Ну так. Ну, ви між собою там спілкувалися? Чесно говоря, времени до цього не доходило. Тобто? Вставав в 6, ми вдвоєм їздили. Приїхали, забрали, уїхали. Приїхали, забрали, уїхали. Приїжджали в 10. Ну, тобто, між своїми, там, не знаю, сослуживцями, так, як це кажуть? Так, там не з ким толком було спілкуватися. Всі, кожен зайнятий був своїм ділом. Там таке. Приїхав, покупався, швидко спати лег, все. Проснувся, 6-5, тебе підняли, поїхав опять. У вас була колись проблема розуміти українську мову, спілкуватися українською мовою? Ні. Зручніше російською. Зручніше російською, так? Загроза російській мові якась була в 2014 році? Ну, чесно говоря, я не знаю, я жив в Одесі, опять-таки, я повторюсь. Ну, нехай буде в Одесі. Все нормально було. Ну, в Одесі всі розговорювали в основному. А до 2014 року, ну, в Янаківі чи ще щось? По-русски розговорювали. Ну, вас притісняли? Ні. Все нормально було, так? Так. Ну, основний посил російської журналістики, російського телебачення в тому, що
Притеснення русскоязычного. На жаль, я телебачення не дивлюсь. Ну, тобто ви не знали про ви не знали, що такий наратив був. И сейчас мы здесь находимся, там многие спрашивают, что там у вас показывают по новостям, что здесь показывают, сравнить мне, сравнивать не с чем. Единственное, что дома смотрел, это мультики с дочки. Вы первый раз на Западной Украине? Так. То есть знаете, где находитесь, так? Так. Что думаете про людей, которые вас оточивают? Та, те самые люди, как мы. Ну, часто было, я был у Луганській, Донецькій областях, коли почалося це все в 2014 році, дуже багато там говорили, от бандерівці. Не знаю, я не вправі відповідати за всіх. Я можу відповідати тільки за себе. Українці правильно роблять, що воюють? Ну, вони захищають свою землю. А ви що робили? Я ж вам вже відповідав на цей питання. Ну, ви сказали тільки про сім'ю, ви сказали, що українці правильно роблять. Ну, я не нападал, напала Российская Федерация. А вы в рядах разом с Российской Федерацией что делали? Ну, получается, тоже вышли из страны агрессоров. Допомагали им? Так. Если повернуть назад, вы бы еще раз это сделали? Ну, если бы было у меня такое же самое положение и выбора не было никакого, это было бы очевидно. Тобто так? Ну да, потому что я никуда не мог бы укрыть, ну, куда бы детей дел. А просто так, чтобы их забрали куда-то в интернат, зачем им не надо? Я не для этого их растил. Тобто, розумієте, зараз виходит такая ситуация. От, ви говорите, що у мене не було такої ситуації, у мене склалася така важка ситуація, і тому я це зробив, так? Це, грубо кажучи, ви шукаєте оправдання тим речам. Дуже багато людей виїхали з тих територій, так? Важкості зустріли і так далі, щоб вони відчували себе українцями, вони хотіли залишитися українцями, і вони поїхали. Їх не зупинили ні умови, ні важкості, ні нічого, тому що вони розуміли, що на тих територіях буде важко. Ці всі речі робити. Зараз, якщо ми відмотаємо пленку, ви би ще раз так поступили? Ну, як? Доєдналися до Російської Федерації і йшли воювати проти своїх. Ну, мені зараз важко говорити співвітчизників, бо ви самі сказали, ну, по-різному може бути український паспорт, ДНР паспорт, російський паспорт. Дали би ще якийсь паспорт, ви би ще його брали, щоб полегшити ще якусь річ, правильно? Ну, так це ж людина. Їй потрібно робити так, щоб вона могла жити спокійно. Риба шукає де глибше, людина де ліпше. Хто заважає українцям жити? Не можу відповісти на це питання. Мабуть, Росія. Мабуть? Ну, я не політик, я в этом всем нічого не лезу, ну, как бы, не знаю нічого. По поводу війни, да, это все неправильно. Ну, дивіться, ви говорите, що ви брали ці паспорти тільки для того, щоб полегшити собі життя. У 2014 році хто цю ситуацію створив? Щоб вам стало жити важче? Ну, мабуть, Росія. Ну, тобто вони впевнені, Росія чи мабуть? Звідкляємо, я знаю. Ну, я приїхав туди, вже там ДНР, ЛНР республіки. Я уїжджав, була в Україну, приїхав до ЛДНР. Ну, а дружина вам що розказувала? Да нічого, как бы, деньги висувало, все нормально було. Ні, ну, ви, дружина, почали жити в новій реальності, правда? Як вона сприймала ці всі речі? Та все так же нормально. Нормально? Все, всього хватало, как бы. Один чоловік не попрет проти всього стада. Тобто те, що відбулося на території ЛНР, ДНР, це стадність? Ким спровоковано? Не можу знати. Не росіяни? Я не можу знати. Ну а хто цю стадність створив? Наверное, Россия. Я не уверен и не могу конкретно ответить на эти вопросы. Потому что я в эти вопросы никогда не влазил, оно меня не интересовало. Я работал, чтобы обеспечивать свою семью, больше у меня никаких других вопросов не было. У меня была цель в жизни одна – заработать, вырастить, воспитать, прокормить. Не зважаючи перед таким прапором, правильно розумію? Ну, как бы это для любого адекватного отца будет зависеть. Що йому лучше? Ви би хотіли щось сказати, от, ну, коли вас побачить? Звернутися до тих людей, яких ви знаєте на тих територіях, чи до своєї сім'ї?
Ну, с семьей уже спілкувався, а так взагалі воздержусь.